Президент України Володимир Зеленський відсторонив голову СБУ Івана Баканова та генеральну прокурорку Ірину Венедіктову від займаних посад. Мотивував це неналежним виконанням службових обов'язків. Зеленський повідомив, що понад 60 прокурорів та співробітників СБУ після вторгнення Росії залишилися на тимчасово окупованій території та працюють на ворога. Наголосив про відповідальність головних посадовців за своїх підлеглих. Більше інформації дивіться далі у сюжеті. Понад 6 сотень кримінальних проваджень за державну зраду та колабораціонізм щодо працівників силових та правоохоронних органів. Президент відсторонив від посади генпрокурора Ірину Венедіктову та усунув від виконання службових обов'язків голову Служби безпеки України Івана Баканова. Понад 60 працівників органів прокуратури та Служби безпеки України залишилися на окупованій території і працюють проти нашої держави. Такий масив злочинів проти основ національної безпеки держави і зв'язків, які зафіксовані між працівниками силових структур України та спецслужбами Росії, ставлять дуже серйозні запитання до відповідних керівників. Один з них, екс-начальник УСБУ в Криму Олег Кулініч, 17 липня був затриманий. Задокументовано факт передачі ним розвідданих російським спецслужбам. Задокументовано передачу ним інформації, що становить державну таємницю. Також задокументована безпосередня участь фігуранта у діяльності злочинної організації, яка займалася розвідувальною та підривною діяльністю проти України. Щодо самого відомства, обов'язки голови СБУ тимчасово виконуватиме Василь Малюк, а обов'язки генерального прокурора покладено на Олексія Симоненка. Такі кадрові зміни, ініційовані президентом, викликали неоднозначну оцінку суспільства та лідерів думок. Певно, найбільш радикальна позиція у журналіста Юрія Бутусова. Люди Єрмака та Тарова з цього вечора контролюють генпрокуратуру, Симоненко, Службу безпеки, Малюк, Державне бюро розслідувань, Сухачов, Бюро економічної безпеки, Мельник, Головне слідче управління Нацполіції Цуцкірідзе. Тобто фактично майже все повністю слідство та увесь контроль за слідством у вигляді процесуального керівництва у державі, а також контроль судів та усіх державних установ зосереджені відтепер в одному кабінеті в руках однієї людини – Олега Татарова. А до останнього і справді чимало питань. Посадовець, який раніше працював в МВС за часів Януковича, був причетний до розгону активістів та виправдовував дії правоохоронців під час Євромайдану. До того ж, встиг засвітитись у корупційному скандалі довкола квартир Нацгвардії. Татарову тоді НАБУ вручило підозру, проте відсторонена Ірина Венедіктова змінила групу прокурорів у справі, тим самим втрутилась у розслідування та врятувала його від відповідальності. За словами експертів, це стало можливим завдяки відсутності керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Проте вже незабаром, за словами президента, ситуація може змінитись. Хочу, щоб мене сьогодні почули і усі, від кого залежить надзвичайно чутливе питання призначення нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Моя позиція як президента України – конкурс, який відбувся, має призвести до цілком логічного рішення про призначення нового керівника. Відповідна людина обрана, і від конкурсної комісії залежить фіналізація цього рішення. Згадав президент і конкурс на посаду директора Національного антикорупційного бюро. Призначення очільників органів антикорупційної інфраструктури – головна вимога до України з боку ЄС на шляху до євроінтеграції. Чи вдасться їх виконати та які наслідки матиме кадрова політика у силовому блоці, стане відомо вже найближчим часом. Дмитро Тригубець, новини Рівного.